і Словом Божим. Коли ви розумієте, що в цьому є воля Божа, що в цьому криється Боже благословення, і розумієте повність, все ціло, що брак, який заключаєте ви сьогодні, він заключається на все ваше життя. І в бракі повинно бути щасливим. Для того, щоб бути щасливим, треба триматися постанов Господа. Перед лицем Господа, Бога нашого, я хочу об'явити сьогодні молоду пару з законним одруженням в їхньому житті. Що Бог сочитав, того чоловік дані розлучає. Да доведе вас Господь до вічності вдвох з великої радості. Привітайте друг друга.